З бажанням миру і спокою, а ще створити для бійців хоча б невеличке свято. Вихованки колегіуму інтернату «Знамення» в Зарваниці в День Збройних сил України пакують подарунки для тих, хто нині воює на Сході. Дівчата вірять в добро і силу духу наших військових і намагаються допомогти їм. Ми для них приготували файнички. І в подаруночки ми клали шоколадку, шкарпетки, образочок і листи, які ми самі для них написали. В подаруночок теж ми положили іконку Сарванецької Матері Божої, бо знаємо із розповідей священників, які їздять в зону АТО, що дуже зігріває тепле слово і опіка Богородиці дуже є для них таким чудовим подарунком від нас. Те, що це така маленька жертва, те, що ми можемо зробити для бійців. Радо долучилася до допомоги бійцям на Сході і Софія. Дівчинка приїхала з Донецька. Зараз навчається в колегіальному інтернаті «Знамення» в Зарваниці. Я жила в Донецьку 16 років все своє життя. У зв'язку з складними подіями на Сході я разом зі своєю сім'єю приїхала на Львівщину. І батьки мене віддали навчатися в колегіум для дівчат «Знамення» в Зарваницю. Дівчата мене прийняли дуже добре. Я знайшла собі дуже багато нових друзів. В колегіумі навчання є дуже веселим. Писали до бійців на Сході колегіантки і листи, де серед іншого просять повертатися живими та не втрачати віри. Можливо, завтра закінчиться війна, ти повернешся додому і лиш у сні будеш згадувати, як ти стріляв з автомата. Чекав на праве плече товариша та, зігріваючи серце гарячим чаєм, будеш згадувати про мене. Кажуть, що Бог забирає найкращих людей, але ти в це не вір. Бог залишить тебе на землі для того, щоб інші брали приклад з такого героя, як ти. А побажати я хочу тільки одного. Ніколи не втрачай віри, навіть якщо стоїш на межі смерті. Пам'ятай, якщо з тобою Бог, то яка різниця, хто проти тебе? Мій герою, ніколи не опускай руки. І навіть якщо тобі буде важко, тобі не дадуть відзнаки за твою мужність, ти все рівно залишишся моїм героєм.